Українка отримала престижну музичну премію. Реп-виконавиця Альона Альона виборола в Німеччині міжнародну нагороду «Анкор Еворд». Про це йдеться на сторінці премії у Фейсбуку. Українку відзначили за популярність, якої вона досягла усього за рік від початку кар'єри. Альона Альона працювала вихователькою в дитячому садку на Київщині, а заявила про себе у 2018-му треком «Рибки». Згодом випустила чорно-білий кліп «Голови», що зібрав мільйон переглядів усього за місяць. Альона Альона входить до списку 15 кращих нових виконавців Європи за версією видання «The New York Times».